Верховна Рада зобов'язана стати центром політичної стабільності в країні. У момент обрання голови країни, нового Верховного Головнокомандувача, існує велика ймовірність втручання у вибори з боку Росії. Про це свідчить досвід США, Данії та інших країн. І тому парламент має бути готовим до того, щоб провести нашу державу через уразливий період обрання нового голови країни і Верховного Головнокомандувача. Звертаюся до присутніх. Під куполом велика кількість кандидатів у президенти. Конкуренція, суперечки і конфліктність під час виборчих гонки не мають працювати проти країни. Червоними прапорцями у діяльності всіх кандидатів мають бути позначені межі, за якими починається ослаблення країни. Водночас ми повинні максимально підготувати країну до виборів, прийняти ряд важливих рішень, які стосуються національної безпеки, економіки, фінансів, євроатлантичного вибору країни.